У Малиновському суді вкотре не змогли продовжити судовий процес у справі про вбивство спортсмена Сергія Лащенка. Громадянину Азербайджану Бабеку Дамір Огли Гасанову досі не можуть знайти перекладача з української на його рідну мову. Минулого тижня прокуратура звернулася до посольства Азербайджану з проханням надати фахівця, однак так і не отримали відповідь. Цього разу суд зробив офіційний запит до судової адміністрації. 26-річний громадянин Азербайджану Бабек Дамір Огли Гасанов перебуває в одеському СІЗО з лютого після його екстрадиції з Росії. Гасанова звинувачують у вбивстві чемпіона України з тайського боксу Сергія Лащенка, яке сталося на території єврейської лікарні. Я вважаю, що в даному випадку суд, посилаюсь на статтю 65 Кримінально-процесуального кодексу України, суд обязан обеспечити переводчика. Ну, на мой взгляд, это договорные отношения между судебной администрацией и конкретным бюро переводов. Если договорные отношения не выполняются, мне кажется, судебная администрация имеет возможность расторгнуть эти отношения договорные и привлечь ту организацию, которая обеспечит наличие переводчика. Время это уже затянулось, мне кажется, было предостаточно время. Эти договора заключаются, на мой взгляд, за державные кошты, и поэтому при наличии реагирования суд имеет возможность повлиять. Наступне судове засідання у справі про вбивство боксера Сергія Лащенка має відбутися 14 грудня.